Доброго дня! Вас вітає телеканал «Трофей». І це програма «Готуємо на природі». І з вами я, її ведучий Андрій Кубрак. Сьогодні ми знаходимося в дивовижному місті. Це сімейний відпочивальний риболовчий комплекс «Царів Хутір». Позаду мене природа, пташки, свіже повітря, а головне – це всі ті умови, які дозволяють нам і, власне, мені сьогодні готувати смачне, цікаве, а також просте. І так, сьогодні я буду готувати курячі стейки з яблуком. Коли я чую готування, коли я чую природа, в мене з'являються відчуття відпочивати, їсти і не готувати. Тому в цьому випадку, керуючись цими моментами, хочеться щось створити і дійсно насолоджуватись відпочинком. Як завжди, почнемо з тих компонентів, які дозволяють мені приготувати і створити рецепт. Але нагадую, що кожного разу ви можете змінювати, робити під свій смак, а головне відчувати насолоду від того, що ви готуєте. І так, мені знадобиться сьогодні курка, це філе, гірчиця, зелень, також мені знадобиться сьогодні бринза, сир, гранатовий сік, яблука, підчеревина і спеції. Тобто, насправді, все так, як і має виглядати. І перед тим, як почати готувати, почнемо робити кроки підготування. І так, беремо нашу курку, додаємо гранатовий сік, сушеної зелені трохи, куркуми. Ось так. Тобто вже така гама кольорів, вона починає відігравати в нашій страві. Скільки часу маринувати? Від того, скільки часу маринуємо, буде смак відрізнятися і змінюватися. В цьому випадку, дійсно, я б використовував там не більше 15 хвилин, тому що курка такий ніжний продукт, філе, вона швидко маринується, це дуже зручно. І також, якщо керуватися тим настроєм, що готування, воно має бути таким, ну, наче готували, але насправді все одно їмо. Тому в цьому випадку це найбільший час, який буде займати в приготуванні підготовка. Далі. Далі яблука, оскільки яблука іноді такий не дуже використований продукт, як я чую іноді, кажуть, ні, яблука просто їмо. То в цьому випадку я би хотів яблука трохи задіяти як гарнір і починаю підготування. Дістаю середину, то кістки нам не потрібні, але потрібно зберегти саму форму яблука. Ну, якщо поглянути, то бачите, тут немає отвору сквозного, тобто це така як формочка, щоб використовуватись яблуко. Так, яблука підготувалися самі по собі. Далі потрібно буде зелень, а саме кріп і петрушка. Я їх подрібнюю. Не дуже дрібно, оскільки, щоб не було соку, а залишився та структура, аромат в подальшому приготуванні. Далі беру бринзу. І подрібнюю ось такими кубиками. І вже, мабуть, хтось здогадався, що це буде. Повертаємо бризбу в ємність і змішуємо із зеленню. За бажанням можна додати сюди трохи спецій. Це може бути будь-що. Додаємо трохи солі. Сіль морська, тому така крупна трохи. Перемішуємо. Іноді просто буває бринза за смаком дуже концентрована, тому іноді можна просто додати трохи ось таких відтінків. Ну що ж, маю бажання переходити далі, оскільки частина зготувалася. Яблука підготувалися, начинка підготувалася, м'ясо маринується, пропоную переходити до мангалу для того, щоб розвести вогонь і підготувати наш пристрій для приготування. Тобто я на мангал. Вашій увазі я презентую
мангал компанії Мусон. Знайомимось. І так, розкладаються ось такі полички. Потім ніжки. Як ви бачите, дуже зручно і швидко починається саме складання, навіть самому це можна зробити. Далі, що я бачу, зручні полиці дерев'яні. І саме головне, це те, що сам мангал зроблений із жаростійкої вуглецевої сталі товщиною 2-3 мм, а також запобіганням оксидно-захисного шару, котрий дозволяє зберігати від корозії сам мангал. І всередині починаються ще додаткові можливості. Тобто товщина така дуже практична, це зручно. Потім є можливість використовувати мангал з підручними компонентами, це дві полички. Також я бачу отвори, котрі дають можливість використовувати мангал для шампурів. В даному випадку це модель Гермес, призначена для 10 шампурів. Всередині знаходиться ось така решітка, котра дає можливість також готувати на мангалі. Тобто вже є вибір поміж двох варіантів. І решітка має також нержавіючу сталь. Дерев'яні ручки. Це зручно при нагріванні, при готуванні, коли ручки не нагріваються, не потрібно використовувати додаткові якісь приладдя. Також решітка має декілька, я бачу, рівнів висот. Перший і спускається на нижній. Тобто зручно контролювати сам температурний процес, режим, коли потрібно зменшувати або збільшувати температурний режим. Після приготування, дуже зручно, я розумію, складається. Компактно. Випробування наполовину мангал пройшов. Я пропоную перейти до практики для того, щоб закріпити все те, що я презентував вам, і використовувати для приготування вже з очікуванням, отримуванням основних переваг і можливостей мангалів Гермес торгівельної марки Мусон. Ну що ж, пропоную починати вже основне приготування, тому що м'ясо замаринувалося, час вийшов. І навіть якщо м'ясо маринується трохи більше по часу, це буде впливати лише на відтінок смаку. Так, що ж далі? Ще перед тим я нарізаю по черевину. І так, починаю з яблук. Яблука начиняємо сиром з зеленню. Потрібно розподілити всі частини однакові. Потрібно трохи протиснути навіть, бо під час приготування сир трохи буде плавитись, танути. Тобто і сир також може бути різний за смаком. Я чомусь віддав перевагу бринзі. Так, ну що ж, яблука підготував. Далі беремо м'ясо. Робимо надріз. Кладу сюди зелень. Бекон. І загортаю. Тобто виходять такі куючі стейки з солодковатим присмаком і з овочами всередині і беконом. І потім цей маринад я також не куди не діваю, оскільки він мені буде потрібен задля того, щоб під час готування додавати соковитості. Оскільки курка має властивості іноді під час готування пересихати, тому я і вирішив її, по-перше, замаринувати, а по-друге, додати туди під черевину та овочі. Так. І аналогічно за допомогою ось такої шпикачечки дерев'яної.
Далі, яблуко. Я задля пікантності викладаю ось такі вже сформовані з фольги тарілочки. То вже порційно все має таку логічну композицію. Три курки, три гарніра, таке приготування на трьох. То якщо ви очікуєте 5-6 друзів, ви просто це збільшуєте на необхідну кількість. Ну що ж, майже все підготувалося, я починаю йти на мангал і готувати наші страви. І далі наступає момент, коли наша гірчиця з маринадом, вона є як той додатковий соковмісний компонент, котрий зберігає соковитість нашої страви, куячих стейків. І тому я змащую гірчицю з нашим маринадом. І потім з іншого боку. Аромат, шкварчання, все це сигналізує про те, що наші стейки з яблуками зготувалися. Пропоную перевірити. І так, скоринка, апетитно ароматна. Виймаємо шпажку, надрізаємо яблуко. А, гарячуще. От, за рахунок того, що не було зрізу повністю яблука, воно зберігло ту форму, і зелень, бачите, сиром підплавилися. І ось наша куячий стейк, повністю білий. Всередині. Це означає про те, що він абсолютно зготувався. Курячі стейки з яблуками і сиром фета. Курячі філе – 3 штуки. Підчеревина – 100 грамів. Цибуля зелена – 1 пучок. Гірчиця – 20 грамів. Сік гранатовий – 20 грамів. Сир фета – бринза – 100 грамів. Зелень свіжа – 1 пучок. Яблука – 3 штуки. Сіль. Які б хотілося підвести підсумки? По-перше, дивовижна природа і комфортне відчуття того, що на природі можна якісно і цікаво і смачно готувати. А я нагадую, що внизу ваших телеекранів ви бачите адресу електронної пошти, на яку я очікую ваші улюблені рецепти приготування на природі. Найбільш цікавий я обов'язково приготую в одній із своїх телепередач, а їх автор отримує цінні призи від телеканалу «Трофей» і, власне, від мене. Смакуйте з трофеєм!